улюбленные в Иисусе Христе браты и сестры, с узнеслыми святами Божьего народжения, нехай добрый Бог, який посылаю свет своего единородного Сына, дорить вас с упокоем, наполняю уповненностью у каждом наступном дне, який дадены нам будет пережить до встречи с Ним. Сколько нам отведено в этом земном житті календарных дён, невядома. Эта таємниця закрытая. Як шлях пастушков до Бетлеема был короткий и легкий, так шлях трох мудрецов з усходу был протяглый, тяжкий и складанный. Нехай же наш шлях до Господа Бога будет, як мага ближе нас, накіровувати до Божого володарства, до храма, у яким обещаються Його таємниці. Про святі сакраменти ми єднаємося з Ним у гетій святой комунії. Нехай Божа ласка супроводжає вас, каб у порозумінню со своїми ближніми, родними і близькими зяшення знайшли ми і тим самим відчули у собі гетую радость від супокою зустрічі з Ісусом новонародженим.